Нерозділене кохання, конфлікти з близькими, проблеми інтимного характеру. Отримати безоплатну фахову медичну допомогу у Тернополі можуть усі віком від 14 до 25 років у клініці «Дружній до молоді». Функціонує вона на базі Тернопільської міської дитячої комунальної лікарні. Неповнолітні можуть приходити сюди на прийом навіть без батьків, адже один із принципів тут – анонімність. Клініка «Дружня до молоді» є кабінетом, де надаються безкоштовні послуги. Послуги надаються медичні, соціальні, іноді правові. Ну, якщо треба, то і супровід соціальний, тобто допомога соціальних працівників. Є питання інтимного характеру і не тільки, такі, які не можуть виноситися за межі кабінету. Тобто ми вирішуємо в кабінеті або під'єднуємо до відповідного спеціаліста. І теж анонімно. Вказується тільки ім'я, не вказується ні навчальний заклад, ні адреса. Підліток має навіть таке, що дати не своє ім'я, а як вони називають, або нік свій, або інший. У кабінеті клініки юнаки та юнки мають змогу у дружній формі отримати консультацію уролога, гінеколога, дерматолога, психолога та терапевта. Пані Людмила каже, що до них звертаються через небажану вагітність та венеричні захворювання, алкогольну та наркотичну залежність, а ще через нерозділене кохання, цькування, проблеми з викладачами та думки про самогубство. Зараз ще такі питання є, ви питали ще, бояться захворіти на коронавірус. Ну, ми розказуємо, проводимо лекції і про щеплення, і про контакти за коронавірус. Ну, якось мусимо підлітки виводити з того такого депресивного стану. Є, які зациклюються на цьому, просто не треба робити, а треба жити далі. Клініка «Дружня до молоді» не має постійних спонсорів, тож її фахівці працюють на волонтерських засадах. У період пандемії COVID-19 вони почали поєднувати прийом молоді на базі клініки із онлайн-заняттями або індивідуальною роботою у телефонному режимі. Епідемія цього коронавірусу трохи нас поставила в такі рамки, де, звичайно, що кількість дітей сюди, які приходять суто в кабінет, зменшилася, але збільшилася кількість занять або в телефонному режимі, або онлайн. Якщо маємо змогу проводити так через комп'ютер, через онлайн, звичайно, проводимо навчання, збираємо, наприклад, домовляємося з навчальним закладом, є спеціально люди, психологи є на базі навчального закладу, ми зв'язуємося з ними, контакти, і тоді на певну годину, на певний час ми домовляємося, діти виходять в режимі Zoom, в режимі онлайн, як буде завгодно це. І ми тоді проводимо заняття. Вони задають питання, ми їх не бачимо, питання любі інтимного характеру, такого психологічного характеру, ми відповідаємо. Від початку цього року, зауважує лікарка, до них по допомогу звернулися понад 1000 разів. Пані Людмила говорить, що в нас час молодь надто прогресивна і розвинута, але у неї досі не сформоване уявлення про власне здоров'я та його важливість. Виривається з-під батьківської опіки і настає доросле життя. Я завжди кажу, підлітка треба просто вислухати. Маленька проблема, велика проблема, немає різниці, просто вислухати. Ви знаєте, що дуже багато батьків за кордоном, належним чином немає ні уваги, ні спілкування, і виникають багато проблем. Хоче дитина, підліток, чи навіть дорослий чимось поділитися, батьки далеко, або немає зв'язку, або інші причини. Записатись на прийом у клініку «Дружню до молоді» можна за телефоном або безпосередньо завітати за адресою Федьковича, 16, кабінет номер 10. Клініка працює у понеділок, середу та п'ятницю з 16 по 19 годину.